вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Понад 640 кубів побутових відходів накопичилось за тиждень на території 14 сіл Тернопільського району. У Тернополі відзначили Міжнародний день йоги. У центрі Тернополя впродовж дня виступають музиканти та діджеї. У Тернополі відбулись змагання першого етапу всеукраїнської спартакіади серед потерпілих на виробництві. Більше 60 представників громадських організацій Тернополя взяли участь у всеукраїнській акції «Ні поліцейському свавіллю». У Тернополі 60 працівників 5 громадських організацій прийшли під управління Нацполіції області на акцію «Ні поліцейському свавіллю». У них було кілька вимог, які зачитали начальнику Національної поліції Тернопільщини Олександру Богомолу. Вони стосувались подій 17 червня у Києві, коли правоохоронці затримали противників маршу рівності. Ми знаходимося під головним управлінням Національної поліції в Тернопільській області. За моєю спиною зібралися представники громадських організацій, зокрема «Правий сектор», «Сокіл» та «Свобода». Вони вимагають у поліцейських покарати правоохоронців, причетних до побиття мітингувальників 17 червня у Києві. Україна! Воно все! Україна! Воно все! Україна! Воно все! Вимоги дуже такі, якомога адекватніші, дуже цілеспрямовані. Це звільнити керівника Київської патрульної поліції Зозулю, який, власне, віддавав накази побити людей, які перебували на мирній акції в Києві. Також оприлюднити цифру, скільки фінансувалося преміювання з державного бюджету, бо відомо, що поліцейські, які виїжджали на підсилення, вони отримували премії, досить немалі премії. Наступне – це ідентифікація поліцейських, які працювали як бандити. В них були заклеєні номерні знаки на шоломах, також вони були в намордниках, що, в принципі, не дозволяє зробити ідентифікацію, тому ми їх вважаємо, що вони діяли як злочинці або як якісь люди, які, в принципі, не є причетними до поліції. Головне – це звільнити, тобто звільнити тих, провести розслідування і звільнити причетних до даного інциденту. На акції ми побачили активістів із 5 громадських організацій, зокрема «Правого сектору», «Свободи», «Тризуба», «Соколу» та «Вільні люди». Ми вважаємо, що ніякі реформи не пройшли, тому ми вимагаємо керівника Зозулю київського, який керував цим парадом, який давав накази особисто знищувати керівників, хлопців наших патріотів, які були в Києві за традиційні рівності. Тактика оперативна реагування поліції розігнало кійками націоналістів, розігнало священника, розігнало дівчат, які зібралися заради того, щоб сказати, що створювати сім'ї і народжувати дітей – це правильно. Саме тому зараз по всій Україні проходять акції. Ці люди мають принести покарання. Яке покарання? Коли ми доведемо на Закарпатті, що українське питання понад усе. Знали ушкоджень різних ступенів тяжкості, зокрема, я громадянин. Це звернення ми зареєструємо, але я передам за належністю тим правоохоронним органам, які будуть розбиратися в законності дій поліції в даному випадку. І я надіюся, що буде перевірка об'єктивна, законна, прозора. Ми маємо всі однакові права. Бити людей однозначно не можна, і застосовувати силу поліцейського можна лише згідно закону про національну поліцію. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Додам, акція «Ні поліцейському свавіллю», за словами організатора Назара Сарабуна, відбулася одночасно в усіх обласних центрах України. Зазначу, 17 червня зранку у Києві поліція затримала 57 осіб противників маршу рівності. Про це того ж дня на брифінгу повідомив голова Нацполіції Сергій Князєв. Майже 13 тонн сміття накопичилось на території села Петриків Тернопільського району, каже голова Петриківської сільської ради Володимир Король. Сміття з населеного пункту не забирають майже 2 тижні. Через заборону Тернопільської міської ради вивозити побутові відходи на Малашівське сміттєзвалище. Наша знімальна група побувала у Петрикові. Зараз ми знаходимося у селі Петриків. Поруч з нами стихійне сміттєзвалище, яке влаштували люди через те, що контейнери, які розставлені по селу, переповнені вщерть. Це зупинка громадського транспорту у центрі села. На вулиці сміття, не годен і приїхати тут, біля сільської ради, біля магазину, там, де я живу.
Всі жителі дуже це задоволені, нема сміття, куди сміття кидати. В ліс не можна, бо тому що в лісі зараз штрафують, штраф дають. Та й так. Куди ви одіваєте? Ну та й от син приїде, візьме машину і завезе там, бо вони платять. В місто, ну куди, а куди ж докидали? А таке як папір, то будемо палити. Сміття накопичується не тільки біля контейнерів загального користування, яких на території населеного пункту 17, а й у власних домогосподарствах. Жителька Петриків Оксана Лешків розповідає, сміттєвий бак ємністю 500 літрів вона наповнила за тиждень. Таких у селі майже 200. Плачу щомісяця, ну і вчасно. Я спеціально той бак купила, плачу, склала з ними договір, щоб мати і вивозити, але нема де, я вже не знаю куди. А сміттєві проблеми створив мер Тернополя. Вивозили до того часу, платили люди, заключали договори люди, вивозили, машина була два рази в тиждень вивозила. Потім сільська рада взяла на себе ці оплати, вивозили, тільки но не згодились іти до міста. Все, вже сміття нам заборонили і вже навіть кажуть, заборонять вивозити в Малишівці, не то що брати. Тож за комунальними службами гроші перераховуються, як люди. Люди заключали договір на цілий рік. Все, повитягували біля нас на вулиці, повитягували ящики. Ящики простояли неділю, люди затягнули ящики знов в дворі. Сільський голова Петриків Володимир Король розповідає, за два тижні на території населеного пункту накопичилося майже 13 тонн сміття. Сьогодні разом з Тернопільською райдержадміністрацією шукають альтернативні сміттєзвалища. Та звертаємося по всіх полігонах, де може хтось нас прийме його. Ми дзвонимо поки що по Тернопільській області, по районах, може хтось згодиться тимчасово, поки ми, бо ми подали вже на новий тендер, чекаємо, може заїде якийсь другий сміттєпереробник, де мають якісь свої звалища, таке, чи має якусь сміттєпереробну лінію. Надіємося, що хтось до нас зайде такий, який вже ми не буде мали проблем більше, як сальфатор. То він нас не попередив, що він не буде возити. Певно, будемо подавати якісь судові інстанції, будемо з ним судитися. Люди поплатили до 1 січня 2019 року. Тобто не кожен не подарує йому ці гроші, ну і хтось хоче. Щоб дійсно було вивозити, розумієте, це таке сміття, ви самі знаєте, це одна з нагальних проблем, яку треба вирішувати, бо тим більше літо воно чути його. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. За словами першого заступника голови Тернопільської райдержадміністрації Володимира Осядача, на території 14 сіл району та у кількох великогаївських населених пунктах, які обслуговувало підприємство «Альтфатер Тернопіль», за тиждень накопичилось понад 640 кубів побутових відходів. Зазначу, 14 червня начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський прокоментував нам рішення міської ради. За його словами, у міську раду звернулась громада села Малашівці з проханням закрити міське сміттєзвалище для усіх населених пунктів, крім Тернополя, бо воно переповнене. Безкоштовний сеанс йоги провели у Тернополі. Участь у ньому взяли понад 20 іноземних студентів. Заняття організували Тернопільський центр духовного розвитку і медичний університет. В такий спосіб вирішили відзначити Міжнародний день йоги. Йога – це сукупність фізичних і духовних вправ. Складається вона із кількох рівнів. Сьогодні у Міжнародний день йоги інструктор Марія Гуска проводить сеанс з другого рівня йоги – медитації. Медитація – це позитивні думки. Що відбувається за хвилину з людиною, коли вона думає погано? Пульс змінюється, учащається, серцебиття змінюється, тиск піднімається. Це руйнація тіла за хвилину. Скільки в нас таких хвилин? І все відбувається тільки тому, що ми зосередилися на чомусь поганому. Коли ми на поганому не зосереджуємося, коли ми зосереджуємося на істинній природі душі, на добрих почуттях, ми даруємо їх.
Студентки Лакшмі Муді та Айша Шейк родом з Індії. Навчаються на першому курсі медичного університету. Я почуваюся дуже добре. Медитація дала мені можливість розслабитися і налаштуватися на дуже добрі почуття. Це дуже особливий досвід для мене. У нас в Індії медитації традиційні, і я себе відчула сьогодні наче вдома. Я, коли медитувала, таке враження, ніби думками повернулася в Індію. Сьогоднішній день – це такий собі подарунок, можливість відчути єдність з батьківщиною. Студент Пауен Дубе медитувати спробував вперше. Ми в житті дуже зайняті, біжимо, спішимо і не маємо часу зупинити свої думки, побути наодинці із собою. Тому сьогодні я вирішив спробувати медитацію і відчув на собі, що це дуже добрий спосіб по-іншому подивитися на себе, розслабитися і розібратися з своїми думками. Медитували студенти впродовж 15 хвилин. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, новини. У центрі Тернополя впродовж дня виступають музиканти та діджеї. Таким чином, сьогодні в обласному центрі відзначають свято вуличної музики. Зазначу, щороку свято музики припадає на день літнього сонцестояння. Започаткували його у 1982 році в Парижі. Відтоді до відзначення свята музики приєдналось більше сотні країн, серед них і Україна. Детальніше про святкування у Тернополі розповість Богдан Буденчук. На вулиці гетьмана Сагайдачного грає на акордеоні В'ячеслав Борита. Ну, особливості вуличної музики – це те, що просто грати для людей і веселити їх. Мій батько грав на акордеоні, і він так і… Мій батько не пішов по музиці. А на горі так і залишився акордеон, і так щось мені сподобався. Я вже на акордеоні я вже вмів трохи до музичної школи навіть грати. Все на слух грав. Вокалістка гурту «Тік-Ту» Наталія Багрій долучилась до свята музики. Вона грає на альті, якій 120 років. Це свято, яке святкує весь світ сьогодні. Саме цей день присвячений Дню музики. І в кожному місті, кожної країни виходить вуличний музикант, який хоче, грає, що хоче, говорить своє музичне слово всім людям для того, щоб його почули. І взагалі-то це весело. Тому ми вирішили і долучитися. Альт – це басова скрипка. Граю на альті з 6 років. Це виходить дуже-дуже багато, не буду рахувати. Чому саме цей інструмент? Тому що він мені дуже подобається. Його тембр наближений до голосу людини. На одній з локацій грає тернопільський діджей Марк Боков. Долучився, ну, тому що я вже другий рік підряд, в принципі, граю на Дні музики. От. І, не знаю, просто цікаво прийняти в цьому участь, поділитися своїм якимось баченням цього всього і створити загально хорошу атмосферу для людей. Музика – це невід'ємна частина життя кожної людини. І має бути в році якийсь день, в який можна відсвяткувати. Свято музики об'єднує 120 країн в світі, і ми вирішили долучитися до цього свята. Було воно засновано в Франції в 1982 році. Це свято дуже цікаве, таке гучне, яскраве. Його принципом є, що люди, музиканти, професійні, аматори, працівники там філармонії і просто початківці виходять на вулицю і грають музику. Тобто люди мають можливість повністю цілий день занурити в атмосферу цього свята. Ми вирішили, чому б ні, чому не подарувати таке свято Тернополю. Свято музики у Тернополі триватиме до першої ночі. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні у Тернополі відбулись змагання першого етапу всеукраїнської спартакіади серед потерпілих на виробництві «Сила духу». Близько півтори сотні учасників змагались з армспорту, бомбаскету, гирівого спорту, дарцу, настільного тенісу і шахів. На спартакіаді побувала Наталія Назар. Учасники гуртуються по секціях, вже за хвилину розпочнуться змагання. У цьому секторі 11 учасниць змагаються з бомбаскету.
Я ще зі школи граю в баскетбол, але вже зараз старша, знаєте, мені вже під 70 років. Дякую. Я хотіла краще, але мені не вийшло все так, як я хотіла. Попало достатньо. Вперше у спартакіаді взяв участь Олег Бачинський з Чортківщини. 4 роки тому чоловік втратив ногу. Через рік після травми почав тренуватися. Я гірлю маю піднесити. Я так не мав часу. Я навіть зараз на протезі я граю у діла. Підтримати Олега приїхали двоє синів та дружина. Я дуже хвилювався, але хотів, щоб тато повторив. Ну, дуже добрий результат здобув. Перший тайм на тенісному корті для Руслана Нападія з-під Гаєтчини закінчився поразкою. За батька вболівають три донечки. Дуже розгубився. Але ще от скільки? Ще буде, як мінімум, вже 8 таймів ще буде. Наталія Назар, Юрій Багрій, новини. На сьогодні це усі новини. Побачимось завтра.